Доброго ранку. Так, приїжджаю в Київ, замовляю сітку, бо мені щось, ну, все ж таки не дуже. Прям таке щільне, знаєте, не сонця. Ну, сонце то, звичайно, сітка буде рятувати від сонця, але ж не так щільно. По холоду сидіти. Дівчата, я намила ось такі, дивіться, ось такі штучки. Пластикові, це з-під тортику. І зараз рушники ще вчора попрала. Купалася, вода залишилась. Мені цей процес подобається. І зараз іду рвати на Київ вже. Боже, редька тільки вчора знову цілу кучу насобирала. Редиска. У нас завжди, бабушка казала, редька. Завжди в сім'ї редька, редька. Я знаю, що таке редька, що таке редиска, різниця, але ж так коротше розказувати. Треба знову назбирати. І зараз... Хороша. Можна рвати. Ось такий штатив. Мама мені вчора скинула в тіктоці, що можна так зробити. Дивіться, класно. Ой, вам вже не видно. Резинка і все, і палка. Смородина така виходить ще півнедільку дозріти, але деяка осипається вже. То я збираю на заморозку, я вам скажу, і на компотики, потім буде просто. Чуєш? Там є ще схрещена смородина з агрофом. О, попробуй, може воно вже дозріло, воно там кустики здорові, бачиш? Рожева. Де? Оно. То? Да. Ну я варення варила, наче нормально. З цієї смородини. Спіла? Не вся? Владіку там нажми, дай йому. Він не дуже її любить. Вона кисла. Кисла? Тобі червону рвати оцю віточку? Ні. Вонючка американська. Жук навозний. До вашої уваги. Жук. Мене мама так називала, коли я крутилася в ліжку, не могла заснути. Ти як жук навозний. Жук навозний. Зараз рву червону смородину. Дивіться, яка краса. Mm.
Ось це буду везти додому, а малина, а вже ж така, знаєте, оце пару бубочок тільки і все. Раніше оцей самий кущ, кущі всі там були, вона була така крупна, гарна, як, знаєте, з реклами, дуже класний сорт. Ну, осінню щось з нею зроблю, як ото пишуть, розповідають. Подивимось, як на наступний рік вона буде. Може, треба буде пересаджувати, купляти нові кущі. Києві сумували за ліфтом, Боже, по коліна. Я біжу до своєї Алли, помила крокси, робити манікюр, поки Юра вдома, тому що потім я не знаю, коли зможу. Нарешті буду гарна. Зараз Алла мені зробить красу, я вже знаю, що я хочу. Я хочу. Ой, чекайте. Дякую. Вірочка. Ой, ой, яка ти гаряча. Гаряча жінка, чуєш? Я що тут? Я тут знімаю. Да? Ти мене знімаєш? Та я всіх знімаю. Ага. Тільки приїхала в столицю, стісняюсь. Ой. Я вже так колупала ці нігті, а воно не відколуплюється. Я не знаю, як Алла їх робить, але молодець. Цими фібрами. Да, як бачите, тільки відросло. Кутикула з'явилась трошки, не так, як завжди. І хочу, напевно, френч. Хай буде ніжний. Ні, я не дуже ти рада. А я рада. Ми зробили. Не ми, Алла робила. Дякую, Алла. Боже, як класно. Мені оце такий кольор хотіло. Бачите, під загарчик класно виглядає. Такий рожевенький. Все, можна їхати браслет. На город. Так, да, під браслет класно браслет. Підходить. Ой, тяпнула трішки. Дзеркало. Помию. Вділо, я навчена, у мене здорове зерно постійно. Як професіонал. Ага. Дякую. Їдемо в магазин з малим. Ось, на дворі такий вітер, дівчата холодні, не знаю, шапку на всяк випадок заваємо. Чесно скажу, я так замахалась, ми тільки прийшли, Владислав не хоче сидіти у велосипеді. Три пакети, він, який кричить, це просто жесть, щось ці зуби мене з розуму зведуть. Забрала я посилку, ну не одну, давайте покажу вам, все ж таки забрала я, купила сітку. Знаєте, я приїхала в Київ, знімати не хочеться. В квартирі душно. У нас така сітка. Ну, вона написано було, що 70% сонця. Захищаю від 70% сонця. Ну така, мені подобається. По щільності вона мені дуже подобається. Так, добре, з сіткою розібрались. Замовила, як робити печиво, знаєте, формочки для Владислава. І якась така фігня приїхала, я не можу зрозуміти, для чого оце, що це таке. Ну що це таке? Оце що це таке. Я так зрозуміла, що треба просто взяти і самі, із того, що є, просто зробити форму і буде більш-менш. Серце теж якесь криве. Я розумію, що сам вони самі по собі погнулися, але ж самі по собі форми якісь незрозумілі. І замовила ще ось таку штуку. Це набір. Ось така штука для того, щоб огірки гарно чистити, такі спіральки робити і Владиславу тут давати. І ось така штука, яка ріже. Боже, що якість жахлива. Просто.
В Аврорі така класна якість була. Як воно вставляється? Я не можу зрозуміти, як воно вставляється. Така класна рельєфна штука була, а тут щось воно зовсім, зовсім незрозумілої якості. Десь понабирали. Ага. Поняла. А, тут ще можна оцією штукою чистити яблука. Серединку яблук. Ну, добре. Спробуємо. Багато розуму не треба. І продають по 50 гривень. Якось так. Ладно, розберемо, що це таке, як воно працює. Дуже цікаво. Купила овочі, баклажан купила. Купила перчик, помідор. Бо там, щоб ви розуміли, в селі там в ВТБ не завозять ні баклажанів, нічого, а на ринок з самого-самого рання треба йти. Ну так, щоб баклажанів я ще нікого не бачила, тому кабачок купила, гірочок і помідорчик. Буду робити рагу. Я сподіваюся, ви не будете на мене ображатися, якщо я декілька днів візьму вихідного собі, не буду нічого знімати. У мене щось таке робиться, якийсь, я не стрес, знаєте, а просто не хочеться займатися чимось іншим. Мені хочеться привести ще тут до ладу все. І, ну, як завжди, приїхала, треба поприбирати. Поприбирати, перемити посуд, все, попрати. Я сьогодні вже прання закидувала. І так цікаво, знаєте, що пральна машинка, там є режим для дітей. Ви вмикаєте, і всі кнопки не працюють. Всі кнопки не працюють, але працює одна – вкл і викл. І саме цікаве, що мій синочок і якраз тільки цю кнопку одну натискає – вкл і викл. Йому всі інші не цікаві, він наче знає, що вона працює. І це постійно. Я вмикаю, він вимикає. Я вмикаю, він вимикає. І так постійно. Зараз чим я буду займатися? Зараз я буду готувати, бо їсти так, знаєте, купувати готове щось в Аврорі, господи, в Форі вже просто не хочеться, а хочеться нормальної домашньої їжі. Зараз зроблю рагу. Рис з овочами, скоріш за все. Буду казати вам пока-пока і до нового відео. Не сумуйте там, я вас всіх міцно обіймаю, всім гарного настрою. Пока!